Сергій Жадан народився 23 серпня 1974 року в Старобільську в україномовній родині. Закінчив факультет українсько-німецької філології у Харківському пединституті. Захистив дисертацію, викладав. З 2004 року – незалежний письменник. Перекладач, упорядник збірок, автор мультимедійних проєктів. У фільмі «Поводир» зіграв роль поета Михайля Семенка, про якого писав дисертацію. Співпрацює з музичним колективом «Собаки в космосі». Учасник літературної збірної з футболу. Живе у Харкові. Емігрувати з України не збирається. Прелюдія завжди довше, ніж секс. Не завжди. Якщо вона є, ця прелюдія, та? Ми вже в ефірі. Я вас вітаю, це проект 9 каналу «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. Сьогодні я почну з цитати. Найлегше заняття в часи війни – ненавидіти чужих. Найважче – досягати порозуміння навіть із своїми. Інакше війна ніколи не закінчиться. А щоб порозумітися, необхідно розмовляти з ким завгодно, про що завгодно, як завгодно. Це сказав Олександр Бойченко, редактор книжки «Життя Марії», яку написав Сергій Жадан. І сьогодні він наш гість. Всіма Жадан і Сергій Жадан. Ви розумієте, що ви багатьма Жадан і дуже гість? Ну, я про це якраз найменше думаю. Доброго дня. Але ви це відчуваєте, доброго дня? Та ні, я відчуваю якісь інші речі, чесно кажучи. Відчуваю те, що комусь цікаво те, що я роблю, комусь це не цікаво, когось це дратує, але так чи інакше, мені особисто більш цікаво мати справу з людьми, які, власне, читають книги, аніж жадають чи не жадають письменника, так людину. Це якось так менше цікаво. А є різниця, які книги вони читають? Паперові чи електронні? Та ніяка різниця. Ні, насправді, мені здається, головне, щоб люди не читали. От у нас зараз іде така цивілізаційна боротьба за книгу, і в цій боротьбі всі методи є виправданими. Якщо хтось читає з якихось електронних носіїв, з якихось девайсів, то заради Бога читають. Головне, щоб платили за авторські права. Це жартую, насправді. Як давно вас називають по батькові? По батькові? Та ну вже років 5 десь я почав помічати, що все більше і більше людей називають моє по батькові. Ви ж були викладачем? Так, був викладачем. Ну, викладачем, звичайно, коли працював, то називали по батькові. І там це теж звучало доволі дивно, я до цього так досі не звик. Ви уявляєте собі, скільки людей зараз з гордістю кажуть, я вчився у Жадана або мене вчив Жадан? Ну, не думаю, що аж така велика кількість насправді. Чесно кажучи, якось так доволі скромно ставлюся до своєї педагогічної діяльності, хоча мені страшенно подобалися студенти, якими викладав, а ще більше подобались мої колеги по кафедрі. Я завжди їх згадую з такою великою теплотою і ніжністю, тому що в нас був хороший колектив, і в мене був чудовий науковий керівник, який, власне, мене вів крізь життя вітернії, і ректорати завжди згадую. Загалом в мене немає якихось там от комплексів і поганих спогадів, пов'язаних з моїми навчаннями. Є такі люди, про яких ви можете з гордістю сказати, я його вчив. Вчив? Да. Ну, я думаю, такі люди з'являться. Ось я чекаю, коли вони про себе заявлять, коли вони скажуть, а ви ж мене вчили, чи ти мене вчив, тоді я буду говорити, що так, от я когось навчив. Це буде класно. Ну, мабуть, мені буде приємно, звичайно. Да. Ви народилися у звичайній родині, так. Можна сказати, в простій родині, так. Не надто забезпеченій. Батько був водій ваш, я так знаю, так? Так, ну, звичайно, да, звичайно, радянська родина. Ким була ваша мама? Мама працювала в, як це називається, торгівельній сфері. Тобто вона була продавцем. З дитинства було налаштування на вищу освіту, на те, що ви не будете водієм, не працюватимете в торгівлі? В дитинстві в мене була закоханість книжки і закоханість літератури. З найперших шкільних років, що я навчився читати, доволі рано, я сам самостійно собі знаходив якісь книги, а батьки, за що я їм страшенно вдячний, мене в цьому підтримували. Тобто мені постійно купували якісь книги. І єдине, що вибір тоді в Ворошиловградській області був не надто великий, і переважно це була не надто хороша якісна література. Але тим більше цінувалися якісь видання, рідкісні видання, які батьки мені дістали. Там, скажімо, це сьогодні смішно сказати, але якесь видання Дюма, чи Купера, чи Дефо в 70-х роках, початку 70-х, ну це було свято, появи цих видань. До речі, було багато українських перекладів непоганих в ті часи. Ну, це так. У нас в Ворошиловградській області їх було небагато, на превеликий жаль. Зараз багато кажуть про те, що проблеми на Донеччині та в Луганщині, вони пов'язані напряму з гуманітарною катастрофою. Але, слухаючи вас, я розумію, що у вас особисто її не було. Тобто, хотіла дитина читати, вона читала і знаходила. Це взагалі можна якось перенести, екстраполювати? Знаєте, на всіх людей? Загалом, як
людина не байдужа до марксизму, схильний всьому бачати не гуманітарні проблеми, а соціальні проблеми. Мені здається, що все починається з соціальних проблем. І гуманітарні проблеми так само напряму залежать від соціальних проблем. От якби все було нормально в соціальній сфері, економічній сфері, то і книгарні були б, і бібліотеки були б, і книги були, і книги ці читали. От, а оскільки людина не має якоїсь влаштованості в цьому житті, якщо вона не має якоїсь гарантії стабільності перспектив, ну, очевидно, вона в останню чергу буде думати про книги, компакт-диски чи театральні вистави, так мені здається. Ви з Старобільська родом, ми там народилися. Старобільська, так? Ви там виросли, так. Вчилися, так. Тобто все дитинство там, в принципі. Старобільщина, так. Моя рідна Старобільщина. Щасливе дитинство? Так. Та завжди згадую, знову ж таки, з великою приємністю, лише сонячні якісь спогади. Але коли про вас пишуть і говорять, завжди пишуть харків'янин, харківський письменник, відомий харківський письменник, ніколи не пишуть відомий старобільчанин, наприклад. Ну, тому що все-таки я все написав у Харкові. І живу в Харкові, і навіть більшу частину свого життя я прожив у Харкові, я в Харкові прожив в четверть століття. Тобто в Старобільську немає меморіальних дошок, жидину, там є мій куточок, пам'яток. Наскільки я знаю, є куточок в моїй школі. Куточок? Да, та здається, щось там таке є. Тут у кутку стояв Сергій Жидан. Думається, давай там щось на стіні. Взагалі в школі був розбишака чи? Ні, я був. Ботан? Ну, ні, не ботан, не розбишака. Ну, звичайна дитина, нічим не вирізнюється. Але я добре навчався. Ну, вчителі, мабуть, в той куточок заходять і кажуть, так от, беріть приклад. Ну, дуже сподіваюся, що вони так кажуть. Дуже сподіваюся. Переклади. Давайте поговоримо про переклади. Про вас кажуть, що вже з дитинства. Але ви скажете, так це чи ні, у вас було відчуття слова. Тобто слух, так? Мовний слух якийсь, який дається далеко не всім. Ми всі вчимо мову, у нас у всіх непогані вчителі, в принципі. Ну, це таке сумнівне твердження. Більшість з нас читає все-таки або слухає щось. Але почуття слова, ну, воно дається не кожному. Воно справді у вас було? Ну, мені важко оцінити, чи було у мене почуття слова. У мене був інтерес до слова завжди. Завжди був інтерес, знову ж таки повторюся, я дуже любив читати і любив писати з дитинства. Тобто якісь там твори, якісь контрольні, для мене це було щось таке найлегше, що може бути. Скажімо, там якісь уроки математики, фізики, геометрії чи алгебри, це було щось складніше, а натомість от література, мова, це, власне, ваші було моє. Твори зачитували вголос вчителі? Та ні, я такого не пам'ятаю, але ну, от я любив їх писати, і для мене це була радість в цьому. Але переклад – це все-таки вищий пілотаж, ну, як на мене, тому що треба досконало знати свою мову і відчувати її, музику, і досконало знати мову оригіналу. От вас перекладають, давайте почнемо з цього, вас перекладають, наскільки це адекватно, навіть російською? Ну, це по-різному буває. Це по-різному буває, тому що переклад – це завжди така певна інтрига, і ніхто не знає, що вийде наприкінці. Може бути по-різному, от навіть один той самий твір однією тією самою мовою може бути перекладений ну, зовсім по-різному. От у мене, скажімо, є роман «Ворошиловград», він має два різних варіанти перекладу російською мовою, і це різні переклади. Один більш жорсткий, інший більш такий м'який, більш софт варіант. Який вам більше подобається? Ну, просто мені особисті. Більш подобається більш жорсткий цей варіант. Він, здається, більш адекватно передає, власне, ту атмосферу твору, яку я намагався передати. Ви якось ну, намагаєтесь втручатися в процес перекладу? Або з вами якось спілкуються в цьому процесі? Так, безперечно, так. Перекладачі зазвичай спілкуються. Ну, це не втручання, це скоріше... Це етика? Це необхідно? Та ні, це виробнича необхідність. Ну, я теж, коли перекладаю когось із живих авторів, та намагаюся з ними контактувати, якісь речі уточнювати, узгоджувати. Мені здається, це нормально. Зараз ви у великому турі з книгою «Життя Марії». Там мені слово не подобається тур, тому що знаєте, тур це щось або спортивне, або шоу-бізнесове. А ми з видавництвом «Меридіан Черновіць» займаємося бик якийсь, презентаціями. Да? Ми, от, власне, із «Меридіаном» презентуємо нашу книгу, яка називається «Життя Марії». Добре. Це така поїздка. Давайте скажемо так, ви їздите Україною і знайомите людей із своєю книгою. Так. Тому що не всі сидять у Фейсбуку, наприклад, не всі там дивляться телевізор, а спілкування з живим автором – це вже спілкування, це вже голос книги, нібито дух книги, так? Взагалі, співпадає ваш голос особистий з голосом ваших книжок? Чи ви якось абстрагуєтесь від них? Та ви знаєте, не завжди. Ви ліричний герой? Не завжди, ні, не обов'язково. У мене якраз в всіх книгах, і в цій книзі, зокрема, багато персонажів, багато героїв, які говорять своїми голосами, і яких я намагаюся якось зобразити. Загалом, знаєте, в цій книзі вона чим для мене особливо, тут багато історій зі мною зовсім не пов'язаних. Багато історій, скажімо, пов'язаних з цією війною, яка сьогодні в нас триває. Та?
І відповідно, коли ти пишеш про війну, виникає це питання, як про неї писати. Тому що, ну, очевидно, про неї не слід і не варто писати так, ніби все гаразд, ніби все нормально, ніби нічого не змінилося. Тому що змінилося все. І відповідно, ну, і далеко не все гаразд. Ну, та, і зазвичай все змінилося не в кращий бік. І така річ, що, ну, для мене це було питання, власне, дуже складне, як про це писати. І в якийсь момент я вирішив, що писати про ці обставини краще так, щоб в цьому всьому не було постаті самого автора, персони самого автора. Тому що тоді все це звучить занадто суб'єктивно і занадто ця увага сфокусована на авторів. Так? А це, мабуть, неправильно. Тому от в цих віршах дуже часто автор просто відсутній, десь стоїть тіні збоку. І є просто таким сталкером, який переповідає певні історії, переводить своїх персонажів із реального життя на сторінки. Тобто такий Кобзар? Ну, наприклад. Акин? Наприклад, Акин, Кобзар, або, скажімо, там, от, автор, яких навіть Госпел Сіл Спірічовзів. Але там є друга частина, там два голоси, в принципі, два оповідача, ви і Чеслав Мілош. Так. Чому саме Чеслав Мілош? Ну, Мілош, як на мене, це загалом один з найпритомніших, найрозумніших голосів ХХ століття. Це голос, до якого варто дослуховуватись, до якого багато хто й дослуховується насправді. А в Україні зокрема, тому що, ну, це не є невідомий автор для нас. От нещодавно було сторіччя з його народження, його багато перекладали. Я його теж, до речі, перекладав. А мені здається, що в цій от ситуації, знову ж таки, ситуації війни, не ситуації протистояння, деякі його речі стали особливо актуальними. От, зокрема, його вірші написані 43-го, 44-го, 45-го років. Під час війни, після всіх тих подій, свідком яких він був. Це повстання у Варшавському гетто, Варшавське повстання 43-го, 44-го років. І та атмосфера кінця світу, кінця часу, атмосфера якогось апокаліпсису, який насувається, вона багато в чому є співзвучна, співголосна сьогоднішнім українським реаліям. І мені хотілося про все це нагадати українському читачеві, тому що, ну, за великим рахунком, всі війни, вони подібні. Людство в цьому не вигадує нічого нового, і та машина смерті, яка була вигадана кілька тисяч років тому, вона далі справно працює, от поглинаючи ці все нові життя, долі, біографії. І хочеться нагадати, що всі війни багато в чому подібні, зокрема, вони подібні в тому, що вони рано чи пізно закінчуються. Хто видавець? Де шукати? Вже є? Видавець Чернівецьке видавництво «Меридіан Черновіць». Я думаю, десь на днях ця книга з'явиться в книгарнях. От зараз ми її презентуємо в містах, і переважно її зараз можна купити на самих презентаціях, на зустрічах, але десь якимось ближчим часом вона буде в всіх книгарнях України. Здалеку здається, що оформлена в камуфляжному стилі, але коли придивишся, бачиш, що це земля. Не камуфляж, земля. Хочете, це я вам скажу? Ні, це не земля, це стіна української церкви барокової в Вільнюсі. А це моє фото, я зробив його взимку, я там от виступав. І мені здається, що це теж це такий образ, це камінь, який поростає якимись живими організмами, та, який фактично... Тобто життя відновлюється на ньому? Так, життя продовжується навіть на камінні, життя продовжується навіть там, де здається, вже нічого не може бути. Це теж, мені здається, така мета. Тобто у вас зберігається оптимізм? Ну, це не оптимізм, це віра в те, що людина навіть за таких обставин може і має лишатися людиною, має зберігати якісь сердечні речі, якісь важливі для себе речі, і що навіть за цієї ситуації не слід забувати про те, що все почалося і заради чого все починалося. Ви сказали якось, що повітря змінилось, і з цього ви, в принципі, почали сьогодні, і сказали, що у ньому надто багато швів та розривів. В яких місцях рветься? Ми кажемо, що рветься завжди там, де тонко. То значить, що десь в Україні було дуже там тонко. Та не завжди. Ви знаєте, я мав на увазі не лише якісь там суспільно-політичні розриви і шви. Я мав на увазі, скоріш за все, насамперед, суто якісь особистісні людський простір, цей простір приватного інтимного життя, який це ж часто найтонше, в принципі. Це і є найтонше. Ну, іноді нам навпаки здається, що от наші стосунки з близькими людьми – це щось найнадійніше, найстабільніше, найміцніше. А ви подивіться, скільки зараз розривів проходить навіть от в межах однієї родини. Коли різні члени родини, тато і діти, знаходяться просто по різні боки барикади. Та? Або там, скажімо, чоловік і дружина сьогодні просто не спілкуються через всю цю ситуацію. Ну, якщо уважно перечитати навіть шкільну програму з української літератури, там є приклади
подібного чогось, коли мати має вибирати між сином білогвардійцем та згадати навіть вершників Яновського. Вершники Яновського. Дуже добре ця метафора того, як от одна родина, один ніби такий цілісний організм, суспільний організм, де нібито все мало бути шите, надійне і пов'язане, як він фактично розривається, розламується завдяки цим якимось зовнішнім обставинам, завдяки зовнішньому втручанню, цієї твійни. Тобто все це вже було? Та все було. Все було. На превеликий жаль, ми нічого нового не вигадали, але з іншого боку, це нам дає шанс, що оскільки всі попередні війни завершувалися і людство далі з них виходило, ну то це дає нам шанс на те, що в нас теж все завершиться і що ми вийдемо більш-менш неушкодженими з цієї ситуації. Ви сказали також, що ці шви треба заповнювати, і кожен заповнює, як я розумію, хто чим може. Хтось волонтерствує, хтось збирає гроші, хтось лікує, хтось там віддає хтось іде воювати кінець кінцем. Ви сказали, що ви можете заповнювати поезію, принаймні, так? Ну, щонайменше, так. Як ви відчуваєте? Це працює хоч потроху, хоч повільно? Ну, мені важко оцінювати, тому що, знову ж таки, мій погляд дуже суб'єктивний. Але мені здається, і це стосується, ясна річ, не того, що я пишу, не того, що я читаю, а літератури загалом, що сьогодні вона є особливо затребуваною. Ось ми з друзями, колегами, письменниками, музикантами, журналістами регулярно їздимо на Схід, в Донецьку, Луганську область, виступаємо там перед місцевим населенням, перед нашими військовими, і видно, що справді для багатьох людей це потрібно. Навіть не тому, що ці люди є якимись великими шанувальниками літератури чи музики. Вони часто просто нас ніколи до цього не знали, не читали і не бачили, прізвищ не знають. Але, в принципі, в цій сьогоднішній ситуації для людини дуже важливо відчувати якесь загальне тепло, якусь загальну енергію, бути дотичними до якихось процесів, подій, загалом не бути самотньою. Для людини важливо сьогодні не лишатися вдома, не лишатися закритою, ізольованою і загерметизованою своєму просторі. Відчувати цікавість до себе і увагу. Відчувати життя, відчувати те, що життя продовжується, що воно триває, незважаючи на ці якісь печальні обставини, незважаючи на весь біль, на всю кров, на всі ті біди і нещастя, які сьогодні на багатьох із нас звалилися. Я нещодавно почула таку думку, що завдяки інформаційній, в тому числі культурній війні з Росією, ми почали більш цінувати своє, більш ходити на концерти своїх виконавців, на театральні вистави за участю своїх труп і читати свої книжки. Тобто це плюс чи мінус? Та й концертів, і вистав, і вечорів стало більше. Тобто, не від хорошого життя, але так сталося. Зараз, оскільки до нас не їздять російські гастролери, подивіться, дійсно починаєш помічати, що більше українських концертів. Це теж розриви, які заповнюються. Безперечно. Я насправді дуже обережно ставлюся до цього. Мені особисто, як людині, яка безпосередньо пов'язана, з якимись з організацією концертів, з якимись виступами і так далі, бачається в цьому свій позитивний момент. Тому що це шанс для української культури. Безперечно, шанс. Звичайно, є ця небезпека, що за рахунок того, що цей шанс з'явився саме в такий спосіб, за відсутності конкурентів, українська культура може цим не скористатися. Тому що є велика спокуса, скажімо, все це сприймати як є і не надто напружуватися. Звичайно, конкуренція, вона більш спонукає до роботи, до діяльності, до зросту і до прогресу. Але, так чи інакше, у нас є така ситуація, потрібно з нею скористатися. Дуже часто до медійних осіб, а ви ж не будете заперечувати, що ви, в принципі, і медіастар в тому числі, так? Навіть я на районі тут знаменитість, як то кажуть. Часто звертаються звичайні люди з запитанням, що робити, як рятуватися, дуже багато втрат, як це пережити. Людям простим здається, що ми знаємо більше. Хоча, мабуть, ми знаємо і від них багато чого. Ми не знаємо більше. От сьогодні, наприклад, до мене підійшов охоронець у супермаркеті і каже, як прорватися, куди прориватися? Він каже, куди прориватися? Я кажу, до світла, що я можу йому ще сказати? Вам теж задають ці питання, напевно. Що ви кажете? Що ви не знаєте, ви чесно кажете? Чи ви щось все-таки даєте? Коли я чогось не знаю, я говорю, що я не знаю. Коли я щось відчуваю, коли мені здається, що я маю відповідь на якесь питання, то я даю відповіді. Коли питають, що робити, я говорю, що робити? Потрібно щось робити. Потрібно не зупинятися, не боятися, не лякатися і не зупинятися в цій ситуації. Тому що якими прикрими, важкими, небезпечними і напруженими не були обставини, ми далі лишаємося співгромадянами, ми далі живемо в цій країні, і ця країна від нас нікуди не зникне, якщо ми самі не захочемо її позбутися, якщо ми самі з неї не втечемо, скажімо. Тому
Головне далі робити те, що ти вмієш робити, те, що ти, за що ти відповідаєш, і те, чого від тебе чекають. Мені здається, це той мінімум, який теж дозволяє перебути ці обставини. Є професії, в яких, в принципі, неважливо жити тут і тепер, а можна там жити десь там в екзотичних країнах і заробляти гроші, в принципі, і продовжувати робити свою справу. Письменнику українському. Це можливо? Можливо, так. Можливо жити де-небудь за кордоном, на якій-небудь стипендії і писати щонайменно. Але ж втрачаються, мабуть, якісь зв'язки і повітря? Ну, іноді втрачаються, іноді не втрачаються. Письменники ж різні. В кожного якесь своє бачення, в кожного свої якісь рецептори. Ви змогли б? Ну, от мене запрошували зараз пожити на кілька місяців до Відня, ну, я відмовився, мені здається. Ну, от мені особисто зараз страшенно некомфортно було б бути десь поза межами країни. Тобто не зараз? Не зараз, пізніше. Не зараз. Закінчиться війна, все налагодиться, тоді можна буде всюди поїхати, можна буде всюди пожити, все побачити, чого ще не побачив, все відчути, чого ще не відчув. А зараз мені особисто набагато важливіше бути тут, от серед моїх співвітчизників. Я думаю, дуже багатьом важливо було почути саме це. Мова не йде про якусь там зраду чи щось ще інше, кожен вибирає, але письменник справді, він дуже така тонка натура, і всі шви, і всі розриви він відчуває, в принципі, як свої. Я не думаю, що це перебільшення. Мені справді, я теж, ви ж розумієте, я тут не намагаюся перед вами кокетувати, мені сьогодні набагато важливіше тут знаходитися, і, тому що інакше, коли ти знаходишся десь довший час за кордоном і дивишся з новин, що відбувається в країні, ти розумієш, що ти не на своєму місці, ти розумієш, що твоє місце там і, ну, принаймні потрібно спробувати чимось допомогти. Щось прочитайте нам тихеньке? Та можу прочитати. Та, звичайно. Давайте заповнимо один шов для нашого глядача і вже вас відпустимо. А давайте я вам прочитаю ось такий вірш, який звучить так. Звідки ти, чорна валко, ташина зграя? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінки й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов. Стискай лищата. Тебе ж капелани і вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі, бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано пророків про білі терпіння? Про птахів, які падають на міста, мов каміння? Ось саме тоді починаються власне втрати. В кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними? Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті не омине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило. Відповідь на те запитання, яке я вам задавала, що сказати людям, да? Сказати правду. Сказати правду. Чогось не знаю, але я буду жити. Мабуть, навіть якщо чогось не знаєш, краще так і сказати. Вас порівнюють багато. Кажуть, новий Гоголь, новий Кустуриця. Хоча я Гоголя дуже люблю. Це мій улюблений письменник. А Кустурицю? І Кустурицю люблю раннього. А ми любимо Жадана. Не теперішнього. Ой, дякую. Хай буде так. Я читала, що багато російських критиків і читачів пишуть, боже, яка заздрість, що Жадан хохол, кажуть, так? Ну, тобто українець, звісно, так, по-доброму. Хотіли б мати його у себе. Ну, вони як? Вони і мають в перекладах, насправді. Тому що в мене російською майже все перекладено. Я сподіваюся, що коли закінчиться війна, якось почнуть налагоджуватися все-таки стосунки між нашими країнами. Якось вони
почне буде знаходитися якась точка порозуміння, почнеться якийсь більш-менш притомний нормальний діалог, ну буде далі щось перекладатися. Розриви знов таки заповнюються. Заповнюються, да, тому що мені здається, саме література і може дати приклад того, як оці розриви заповнюються, як можна нормально спілкуватися, як можна оминати якісь ідеологічні маніпуляції і якісь оці політичні кліше і стереотипи, які нам нав'язують. Ну, один крок ми до цього вже зробили сьогодні. Ми поговорили, поспілкувалися, поговорили про важливе, про легке, про складне, про суворе і печальне. Будемо жити далі. Будемо. Слава Україні. Героям слава. Дякую вам дуже. Це був Сергій Жадан. Додати до цього нема чого. Будемо чекати його ще у Дніпропетровську, але він так потрібен всій Україні. 33 міста об'їздив. Ми тут пожартували на початку, що треба 88. Ну, я думаю, що навіть найменші містечка і селища будуть щасливі почути просто живе добре слово. Правда? Дякую вам. Дякую. До побачення.